Сьогодні приміряємо неочікувано симпатичний класичний годинник American Classic Intramatic від короля філдів Хамільтон. Головна особливість Hamilton Intramatic є його витонченість та елегантність. При всій своїй простоті модель має чудовий градієнтний циферблат, яскравим вираженим ефектом сонячних променів. У годиннику відсутня секундна стрілка. Це більш ніж нетривіальне рішення для механічного годинника. Багатьом годинниковим фанатам подобається спостерігати за тим, як рухається секундна стрілка. Проте в цьому випадку мета цього годинника – доповнити і завершити ваш образ, а не відволікати вас від важливого заходу. Весь вау-ефект створює сам циферблат. Його вивірена строгість простих ліній і неймовірна гра світла з ефектом Sunburst. Положені на 6 годин знаходиться апертура дати. Ідеальні габарити корпусу 38 мм і невелика товщина 9,8 дозволяє годиннику легко пірнати під манжет сорочки. А ремінь з дуже м'якої шкіри надійно утримує його на зап'ясті. У годиннику встановлено механічний калібр з автопідзаводом ETA 2892A2. Запасом ходу 42 години. Скло звичайно сапфірове, при цьому злегка опуклої форми, що в сукупності з оформленням циферблата надає відчуття легкого вінтажу. Прекрасний і незвичний варіант в класичну колекцію.